Бо де Дух Божий, там і свобода. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, Владико Вісвальдасе, апостольський нунцій в Україні, Пресвященніші владики митрополити, дорогі співбратія у єпископському служінні, які так численно сьогодні прибули до цього катедрального храму, все світліші, високопреподобні, всечесні, дорогі наші отці, які сьогодні, мабуть, з особливим трепетом переживають цю хвилину, коли отримують нового начальника, нового правлячого архієрея. Достойні брати і сестри в монашестві, які є духовною силою нашої церкви в усіх її часах і історичних періодах. Достойні брати-семінаристи, бо ви є майбутнє нашої церкви. Достойні представники органів місцевої влади, які сьогодні тут разом моляться із своїм народом. Дорогі брати і сестри, в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться і переживають цю хвилину при помощі сучасних засобів комунікації. Достойний Сокалю і Сокальщино, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Амінь. Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, дихає на нас духом свободи. Це історія, яка, до речі, двічі читається впродовж літургійного року в наших храмах, є настільки глибокою і важливою, що ми кожного разу, коли відчуваємо на собі подих того Божого Слова, його відчуваємо і розуміємо по-іншому, щораз то глибше, щораз то повніше. Євангеліст нам описує Ісуса Христа, який перепливає Галилейське море, цікаво так каже, входить в землю, яка є проти Галилеї. Не по сусідству, не поруч, але проти Галилеї. Можливо, коли хтось з вас мав нагоду подорожувати до Святої Землі, мабуть, точно з Капернауму вас повезли в цей гадаринський край, який сьогодні приймає паломників з різних країн, лише ставши там, на цьому місці, можна до кінця зрозуміти зміст тої події. Христос рухається в чужу територію, на чужу землю. Цей гадаринський край в описі євангеліста Луки справді є іконою землі рабства і неволі. Якщо ми приглянемося, то до кожного сюжету, кожного образу, кожної особи, кожної істоти, то вона комусь належить, не собі. Біснуватий чоловік є у неволі легіону злих духів. Стадо свиней є власністю мешканців міста. А мешканці міста є в неволі римської влади. Цікаво, що легіон, який управляв цим краєм, легіон римського війська, своїм символом мав саме свиню. Тому ці слова, ті образи набирають цілком іншого значення. І ось в той край, який символізують кайдани того біснуватого, край неволі, який потерпає від знущань злого духа, всемогутньою своєю силою входить Господь наш Ісус Христос. Тут начебто теж Євангеліст підкреслює, що ініціатива в покликанні людини до свободи належить Богові. Можливо, кожен, хто є у рабстві, десь, може, відчуває бажання визволення, але до кінця не розуміє, що таке справжня свобода. Господь, Ісус Христос, приходить, щоби
визволити людину з усякого виду рабства, даруючи їй свого духа. Бо тільки там, де є Христос, там є свобода. Там, де є Дух Святий, якого Він посилає людині, там є досвід істинної свободи. Сьогодні ми чуємо, як Христос, визволяючи цього біснуватого чоловіка, знімаючи з нього кайдани, начебто чинить акт нового сотворення. Дуже багато дослідників цього біблійного тексту бачать таку чітку паралель між уздоровленням цього чоловіка і сотворенням людини, першої людини в раю. Хоча нагота цього біснуватого є цілком інакшою за змістом від наготи перших людей у райському щасті. Цікаво, що тут слово «нагий» у єврейському своєму варіанті є грою слів. Та нагота тут уподібнює того чоловіка до злого духа, який є хитрий, підступний. В єврейській мові слово «нагота» і «хитрість» походять з одного кореня. Той дух уподібнює людину до того, чий той дух наповняє людську істоту. Якщо людина є посідана злим духом, вона уподібнюється у своїх діях, думках до диявола. А коли Господь Бог дарує Святого Духа людині, Він уподібнює її до себе. І тоді людина віднаходить образ і подобу Божу. Але дар свободи людина потребує прийняти. Цей дар є завданням, є викликом, є відповідальністю. Цікаво, що коли пастухи втекли, побачивши, що сталося, можливо, відчуваючи провину, що не встерегли стадо, і господарі тепер їх покарають, привели потім містян до Христа, Лука описує, що ті містяни того краю побачили. Побачили біснуватого, який був новою людиною. Він був одягнений при умі і сидів у стіп Ісуса. І вжахнулися. Для них цей образ нової людини був чимось страшним. Тому що часом за свою свободу, яку Господь Бог тобі дарує, потрібно чимось пожертвувати. А вони не хотіли пожертвувати навіть своїми свиньми. І тому це завдання їх так налякало. Вони не приймають Христа і кажуть, відійди від нас. Але Христос залишає когось. Між ними, як свідка, а відтак, можливо, посередника тої свободи дітей Божих, яка приходить від дару Святого Духа. Цей уздоровлений, біснуватий, як нова людина, хоче йти за Христом, тобто хоче бути його учнем. Але Христос йому каже, йди до твого дому і розкажи усе, що Бог зробив тобі. Ту фразу Лука повторює два рази у сьогоднішньому Євангелії. Бо потім каже, що він пішов і розказав усе, що Ісус зробив йому. Він був носієм Духа Божого. Духа розуміння, що Ісус є воплоченим Богом, у якому є джерело свободи для Божого люду. Джерело визволення. І у тому дусі є така сила, яка перемагає все, навіть легіон, який посідається на людину. Дорогі в Христі, брати і сестри, коли ми слухаємо ці слова,
про той дар і покликання до свободи, ту велику відповідальність, ми вглядаємося в історію нашої церкви-мучениці. Наша церква від самого початку християнства на землях нашої батьківщини дихала на свій народ духом святості і істинної свободи. Цікаво, що митрополит Андрей Шептицький говорив, що Дух Христовий є духом демократичним. Саме через свідоцтво праведників і сповідників нашої церкви Господь завжди надихав українців змагатися за свою гідність, за свою свободу. Пригадаємо сьогодні патріарха Йосифа в сталінських таборах, який написав дуже цікавого листа в день П'ятидесятниці до свого народу і свого духовенства, який поневірявся по холодних пустелях Сибіру. І кажучи, Дух Святий дасть нам свободу. Той лист потім дивно віднайшли в монастирі сестер Святого Вінкентія у Львові, який був замурований за штукатуркою. Церква наша, навіть в умовах сталінського поневолення, продовжувала дихати на свій народ духом свободи. Тому так сьогодні для нас важливим є життєвий шлях і свідоцтво нашого владики Михаїла, який від цієї хвилини вже отримує новий титул – вислужений єпископ. Вислужений єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії. Він ще як священник переслідуваної церкви, він прийняв глибоко в своє серце, у свої груди той дух свободи, якою церква наша оживляла той Божий народ на землях України. Можливо, багато хто з вас ще пригадує, що єпископська хіротонія владики Михаїла була першими єпископськими свяченнями нашої церкви, яка урочисто, переможно вийшла з підпілля. Владика Михаїл для нас є символом, свідоцтвом і посланням, закликом до сучасного українського суспільства. Владико, ми дякуємо вам за те, що ви прийняли цей виклик бути першим єпископом Сокальської, а відтак Сокальсько-Жовківської єпархії. Бо вам Господь Бог доручив закласти фундаменти, основи для цієї єпархії. Ті основи, які тепер ваш попередник, ваш послідовник, ваш наступник є покликаний розбудовувати, розвивати. Ми дякуємо за все ваше служіння для нашого військового капеланства. Знаєте, сьогодні із зворушенням серця, коли ми відвідуємо наших поранених хлопців, ми чуємо слова «Владико, Отче, благословіть». Я часом питаюся їх, а ви знаєте, що означає благословення, яке ви просите у священника, у єпископа? Це не є магічний жест. Благословення – це є дихання воскреслого Христа. Це є передавання того Духа Святого, яким Христос дихнув у своєму воскресінні на своїх апостолів, які тремтіли зі страху за закритими дверима. Передавання подиху воскреслого Спасителя – це і є апостольська традиція. Бо єпископи з покоління в покоління, переймаючи той подих воскреслого, його передають. Дякуємо, владико Михаїле, що ви дихали і оживляли подихом воскреслого вашу єпархію. А сьогодні починається новий етап, новий період історії
Сокальсько-Жовської єпархії. Отико Петре, ми сьогодні вітаємо вас з тим дуже важливим покликанням, яке ви отримали. А водночас запевняємо вас, що ваша церква буде подорожувати разом з вами. Єпископ у своїй єпархії повинен бути носієм духа свободи. Справжньої свободи. Не хтивості, не того виду поведінки, який полягає в тому, щоб потурати своїм власним пристрастям. Бо пристрасті, рабство гріха ніколи не дасть істинної свободи. У вас Господь Бог поклав свого духа. Благословляйте тих людей. Навчайте їх Божому Слову. Освячуйте тим словом істини. Дихайте і кличте до істинної свободи, бо це означає управляти тим Божим народом. А ми, ваші співбрати у єпископстві, будемо вам допомагати. Тому що церква – це є тіло Христове. Ніхто у церкві не є самотнім. Ми завжди крокуємо разом. Сьогодні Господь Бог кличе вас до цього служіння в тяжких часах. Бо нові легіони, одержимі злим духом, хочуть поширити цю територію рабства і неволі із своєї темної країни на нашу. Але ми сьогодні відчуваємо, що Господь Бог є з нами. Його сила, Його правда, Його дух свободи пульсує у наших жилах. Коли почалася війна, багато хто питався, чи та свобода, яку ми отримали після розвалу Совєтського Союзу, те бажання бути вільним народом, чи це є якийсь міраж? Чи це можливо? Це питання сьогодні ставлять багато інших народів, так званих пострадянських країнах. Тому всі дивляться на Україну. Так потребують перемоги свободи на наших землях. І сьогодні Христос нам відповідає, ні, покликання до свободи є Божим покликом. Не походить від людського бажання чи людських мрій. Бог є визволитель. Його дар є невідкличним. Тому дар свободи для України, для нашої церкви є невідкличним Божим даром, але ми покликані його тільки не втратити. Бути готові до жертви. Тому що без Божого Духа свободи немає гідності і немає майбутнього. Будьмо подібні до цього дивного юнака, якому Бог сказав «Іди». Так цікаво, Господь Бог посилає владику вас до свого краю. Можливо, би ви хотіли бути єпископом де-інде, бо ви сказали, Господи, піду кругом за тобою, як приймали монаші обіти. Але вам Господь Бог сказав, іди до твого дому і розкажи усім, що Бог учинив тобі. Ідіть, проголосіть ту силу, благодаті Духа Святого за те, що Господь Бог з вами зробив, нехай діє з кожним іншим. Усім вам, дорогі отці, брати і сестри, я зичу відваги бути вільними. Бо справжня свобода приходить тоді, коли ми робимо правильний вибір. Мати можливість вибирати між добром і злом – це ще не є справжня свобода. Це тільки можливість. Зробімо правильний вибір. Виберімо Христа, Його істину, приймімо Його Духа Святого, а тоді отримаємо досвід, що сила Божа є з нами. І у тій силі Божій над нами ніхто не буде мати влади. Нехай благодать Духа Святого спочиває над цією
улюбленою Богом, Сокальсько-Жовківською єпархією. Амінь. Слава Ісусу Христу!